друзів наркотою лікар-психіатр пригощав не будь-де, а у власній сауні. Це такий собі родинний бізнес, яким займається і він, і його батько. 30-річного медика затримали одразу після збуту 25 грамів марихуани. І не простого українського, а голландського сорту – полярне сяйво. Я можу припустити, що саме такі сорти, назва таких сортів іде від якоїсь там вже кінцевого стану ейфорії. У вільний від білого халату час лікар виявився ще й ботаніком-любителем. Насіння коноплі замовляв через інтернет. Сам усе доглядав і вирощував. Я і виростив одну рослинку сам, недалеко від Галича, на полі, сорт Mars & Light, невеличка виросла. Зібрав близько 55-57 грам. Плоди своїх аграрних старань 30-річний медик збував у тій же сауні. Аби друзі по вузу не курили бульбулятором, пропонував їм інгалятор. Це от є цей пристрій, за допомогою якого здійснюється інгаляція. Закладається діюча речовина. Частина непроданих наркотиків є навіть розважувач. Викурювач. Гроші запродані, а ще бланки суворої звітності на відпуск лікарських засобів, які містять наркотичні чи психотропні речовини. Вони теж у психіатра були з собою. В його робочому кабінеті – упаковки з тими ж таки препаратами. Міліції чоловік зізнався, заради доброго діла робив усе це. Він вважає, що вживання марихуани не тільки шкодить здоров'ю, а й ще приносить певний ефект. Принаймні, пояснюю, що в деяких странах навіть марихуану призначають особам, які страждають від якихось там недугів. Керівництво лікарні, де чоловік працював, шоковане. Психіатром був і дорослим, за сумісництвом, і дитячим. Тільки у іншій лікарні. І так 4 роки. Нарікань, як таких, на нього не було. Як у нього опинилися бланки суворої звітності, має встановити службове розслідування. Вони взяли, приходять журналами, в журналах відмічено, що вони використали ті бланки на певну особу, на певну хвору людину. Після цього головна медсестра дає взамін нові бланки. Але ж ті бланки знайшли по журналах, що ми перевіряли. Вони ж по журналах були безпосередньо списані на хвору. А самих бланків ми ж не робили, у них обшук. Лікар-психіатр тепер під криміналом. Його затримали, однак відпустили під заставу в 17 тисяч гривень. За збут наркотичних засобів чоловік має перспективу опинитися за ґратами на термін від 5 до 10 років. В ході опитування односельців правоохоронці з'ясували, що 2 місяці тому 37-річна жінка приїхала додому із заробітків з Росії не сама. Зі смаглявим молодим чоловіком. Односельчани одразу зрозуміли, що чужинець є іноземцем, оскільки навіть російською він спілкувався з великими труднощами. Обстановка в хаті засвідчувала, що тимчасовий співмешканець господині залишався помешкання з поспіхом. Оперативні групи міліціонерів негайно перекрили можливі шляхи пересування ймовірного вбивці. Були перекриті авто і залізничні вокзали. Орієнтування з прикметами розшукуваного отримали наряди дорожньо-патрульної служби. Водночас під особливий контроль потрапили всі рейсові автобуси міжобласного сполучення. Кінцеві результати терміново вжитих заходів, власне, підтвердили припущення оперативників про те, що розшукуваний намагається якнайшвидше покинути регіон. 27-річного молодого чоловіка було затримано пізно увечері на автостанції у райцентрі Городенка, коли він брав квиток на проїзд в автобусі сполучення Яремче-Київ. Тепер громадянин іншої держави перебуває під вартою і притягується до кримінальної відповідальності. Через приїжджого чоловіка залишилися без матері двоє неповнолітніх дітей віком 8 і 14 років. Найстарший син загиблої, а також її колишній чоловік, зараз проживають в одній із західноєвропейських країн. Підозрюваний пояснює, що туди ж найближчим часом мала намір поїхати і його співмешканка. Власне, з приводу цього і виник конфлікт, який завершився фатально. Увага, допоможіть встановити особу померлого. 27 жовтня у лісовому масиві поблизу території заводу «Нафтохімік Прикарпаття» у місті Надвірній виявлено труп неопізнаного чоловіка без слідів насильницької смерті. Наразі ніхто з громадян не звертався в міліцію про зникнення свого родича, сусіда чи знайомого. Міліція здійснює заходи, спрямовані на встановлення особи померлого. Ця людина могла бути психічно хворою. Прикмети чоловіка – на вигляд 45-50 років, зріст 170 см середньої тілобудови, обличчя овальне, волосся темне, стрижка коротка, брови густі, носив вуса і коротку бороду. Особливі прикмети –
На передпліччі є татуювання у вигляді трьох гірок, сонця і напису «Карпати». Якщо хтось з громадян володіє інформацією про особу з такими прикметами, прохання телефонувати у Надвірнянський райвідділ міліції. Код надвірної 03475, контактний телефон 22402 або ж на лінію 102 у найближчий відділ міліції. Чим ближче до зими, тим і акція у них зимова. Перевізник 2012. Тих, хто возить багато людей, ретельно перевіряють, аби все у водії було, як книжка пише. Лобове шкло, технічний стан авто і змінена на зимову гума. Не треба дочікуватись до того, що почне випадати сніг і температура опуститься. Як вже казав, якщо температура плюс 5 і трошки опускається нижче, вже треба перевізуватися на зимову резину. Цього разу поряд з інспекторами ДАІ на дорозі і пересувна лабораторія. У спеціально обладнаній автівці все, що потрібно, аби протестувати мікроавтобус чи автобус. Аж цілий десяток різноманітних приладів. От це знаходиться прилада для регулювання параметрів світла фар. Потім лабораторія обладнана приладом ESL. М для сумарного люфта рульового керування. Громадський транспорт, щоправда, посеред дороги не тестують, бо це займає більше 40 хвилин, аби пасажири не нервували. А от на око перевізників таки перевіряють. Добрий день. Держите інспекція Івана Франківська, Топченська. Майте, будь ласка. Мікроавтобус оглядають, проте одразу відпускають. Придертися нема до чого. Навіть шини водій змінив на зимові. Колеса, добре. Аптечку воно гасне, будь ласка. А от з іншим зупиненим бусом справа не такі безхмарні. І недоліки очевидні. Лівої сторони колеса зіджен протектор менше 2 мм. Інспектори ДАІ кажуть, перевозити людей цим транспортом небезпечно. На ходу колесо може стріляти. Тим більше до зимового періоду зараз треба підготуватися, треба шину поставити. Водій виправдовується, колеса якраз мав міняти. Сьогодні по обіді не встиг. Сьогодні вирішили перезути резину. Вечором після роботи, розумієте, ще нема гололіду і ще може по день-два їздити. Допоки на шофера складають протокол, у салоні нервують пасажири. Дехто обурюється, якщо вже сідають у маршрутку і оплачують проїзд, мають бути у безпеці. З 22 жовтня до 12 листопада стільки триватиме перевізник 2012. Я виходив зареєструвати рушницю. В руках Василя Пиця – стара рушниця. Її чоловік знайшов тиждень тому на горищі власного будинку. Припускає, це спадок від діда упівця. Вона була схована, там були лежизні лахміття, будемо говорити, і вона в лахмітті лежала. Це гладкоствольна зброя ІЖ-54 16-го калібру. Здавати знахідку чоловік не хоче, бо вона ще стріляє. І для мисливця зі стажем стане у пригоді, і третім екземпляром у його домашньому арсеналі буде. Тому рушницю чоловік вирішив зареєструвати. За перші дні місячника добровільної здачі зброї до правоохоронців принесли вже більше трьох десятків її одиниць. Не лише вогнепальної, а й холодної. Частина вже непридатна до використання. В більшості випадків знаходить зброю дуже велика корозія, тобто в більшості випадків вона підлягає на знищення. Ну, є випадки, коли зброя є придатною до використання, тоді громадяни можуть за власним бажанням залишити її за собою, але тільки після того, якщо вона визнана придатною для використання. Все принесене зберігають у міліції до кінця року на спеціальному складі. Туди журналістам не можна. А от насправді цікаві екземпляри правоохоронці демонструють із задоволенням. Це є карабін 1903 року випуску, Австро-Угорський.
Більшість знахідок з-під землі, з лісу та з горищ старих будинків. Це таке собі відлуння історії. Зважаючи, наскільки насиченою вона була на Прикарпатті, кажуть фахівці, тутешня земля тримає в собі ще чимало таємниць. Ті ж боєприпаси, ті ж бомби, ті ж міни, які зараз викопують в наших землях, та є в контексті того, що тут відбувалися дуже динамічні історичні події. В тому числі це і стосується і різного озброєння, яке різні військові режими, різні армії приносили на нашу землю. Краще добровільно, аніж примусово, нагадують правоохоронці. І додають про кримінальну відповідальність. Якщо не зареєстровану зброю принесете не ви, а знайдуть у вас, болі можна позбутися на термін від 2 до 5 років. Відтепер духовний світ міліціянтів зміниться на краще. В цьому переконаний начальник ОМВС України в Івано-Франківській області Василь Варцаба. Біля головного управління МВС відбулося урочисте відкриття церковної каплички. Священнослужителі відправили тут молебень та освятили новозведені стіни. Тепер каплиця отримала заступництво святого великомученика Георгія Побідоносця, оскільки називатиметься на його честь. А от ініціаторами зведення стали самі міліціянти. Кажуть, подібні духовні місця для правоохоронців є чи не в кожному місті України. Тож, самоорганізувавшись, вирішили зібрати між собою кошти для власного храму. Коли я приїхав сюди, я побачив, що такої каплички для працівників міліції нема. Ну, вийшов такий задум для того, щоб збудувати капличку. В принципі, не тільки для працівників міліції, але щоб вона була рядом коло будівлі управління, для того, щоб працівники міліції могли в любу годину, в будь-який час могли прийти помолитися, і йдучи на службу, а також коли приходять із служби. Зводили каплицю більше року, а от над створенням стилю цього храму працював тернопільський архітектор Іван Гудима. Каже, головною задачею було наблизити новозведену споруду до будови МВС. Тут еклектика, але це поєднання різних стилів, тому що використані і скульптурні зображення, і рельєфи. В одній конфесії використовують такі, чи в церкві, а в інших не використовували. А ми тут зробили таку еклектику зібрання різних стилів. Ну, я думаю, що воно себе оправдало. І вже сьогодні до каплиці завітало чимало івано-франківців. Щоправда, священнослужителі ще не визначили, хто стане настоятелем храму. Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.